Сьогодні хочу запропонувати рецепт класичного салату – оселедець під шубою. Його можна подавати на святковий стіл по-різному. І один з варіантів – у формі рулету. Два буряки, одну картоплину і одну морквину відварюю, охолоджую і очищаю. Буряк нарізаю на тонкі скибочки. Звичайно, буряк можна так не різати, а натерти на дрібній терці. Щоб буряк не стікав, його потрібно добре відтиснути від соку. До речі, також овочі можна запекти на пергаменті у духовці при температурі 200 градусів, 2 години буряк і морква і 1 годину картопля. Натираю картоплю на крупній терці. Те саме повторюю із морквою. Дрібно нарізаю половину цибулини. Тепер нарізаю на дрібні шматочки 130 г оселедцю. Оселедець очищаю від плівок, кісточок, шкірки, щоб залишилося чисте філе. Його також можна замінити на солону скумбрію або сьомгу. Розпочинаю формувати салат. На робочу поверхню стелю килимок для формування ролів, застеляю фольгою, харчовою плівкою, для того, щоб легше було загорнути салат у рулет. Починаю викладати салат шарами. Першим шаром йде буряк. Викладаю слайси буряка прямокутником. А решту буряка, які не підходять для шару, подрібнюю у блендері, а потім теж розрівняю ложкою на викладеному шарі. Далі тонкий шар майонезу. Розмастити і трошки посолити. Наступним шаром викладаю картоплю. Солю картоплю знову і змащую тонким шаром майонезу. На картоплю викладаю натерту моркву. Солю також, злегка притрамбовую ложкою, змащую майонезом. Ну і на сам кінець викладаю у смужку оселедець, збоку цибулю і нарізану зелень. Акуратно загортаю салат у рулет. Загортаю тепер у фольгу і килимком допомагаю собі закріпити форму рулету. Перекладаю рулет на дощечку і кладу в холодильник на ніч. На наступний день відрізаю краї рулету і нарізаю на порційні шматочки. А потім прикрашаю салат зверху майонезом або листочками петрушки. Це справді дуже смачно. Такий наче знайомий смак з дитинства, але у зовсім іншому вигляді. Салат оселедець під шубою завжди залишатиметься популярною стравою в українських сім'ях. Здається, що це досить банально. Але насправді це смачно і красиво. Спробуй приготувати цей салат за цим рецептом і поділися своїми враженнями. Смачного!